зажимаємо щеплення, заводимо машину. Для Світлани Наконечної це п'яте заняття в автошколі. Каже, водійська справа дається нелегко, але головна рушійна сила не дає здатися. Вирішила, що треба і мені вже вчитися, не нити, боротися і продовжувати справу сина. Її син Павло Наконечний з позивним «Історик». Його справа – патріотичний табір «Поклик Яру». Торік під Херсонщиною Павло загинув. Його машина вже понад рік стоїть на подвір'ї, каже мама. Тепер вона тут, аби сісти за кермо дорогої серця автівки. Команда залишилася, табір залишилася, треба працювати. Все рівно кожен рік я буду возити туди і продукти, і допомагати, чим можу. Тобто треба водій. Навчання в автошколі для нього задороге, розповідає Руслан Красіцький. Тож він, як учасник бойових дій, не пропустив шанс здобути новий фах безоплатно. Коли я ставав на облік у службі соцзахисту, мені запропонували, що є така можливість. Я згодився. По службі пригодиться і для себе вдома, для сім'ї їздить на дачу, на рибалку. У цій автошколі у межах державної програми з підтримки військових та сімей загиблих воїнів нині навчається 10 людей. Всього фах водія здобуватиме 21 черкащанин, розповів викладач автошколи Юрій Кузніцов. Люди не тільки зможуть насолоджуватися, і навіть кому буде цікаво, можуть і працювати з категорією Б. Вони отримують повноцінну. У нас професійно-технічний навчальний заклад. Вони отримують професію водій відповідної категорії, на яку вони навчаються. Це вклад нашої школи в перемогу нашої країни, тому що ми всі, кожен громадянин, повинен якимось чином підтримувати один одного. Саме ця спеціальність і виявилась найпопулярнішою серед містян. На інші заявок не було, розповіла спеціалістка по роботі з ветеранами війни та членами сімей загиблих Тетяна Тараненко. Аби скористатися можливостями програми, необхідно звернутися до департаменту соцзахисту. Взяти паспорт, ідентифікаційний код, своє посвідчення пільгове і перейти та написати заяву. Ми ставимо людину на облік, і потім, коли починається новий рік, ми в порядку черговості, я обзванюю, питаю. Гроші на цьогорічну допомогу уже спрямовані, зазначила пані Тетяна. Однак стартує запис на наступний рік. Тож, каже, усі охочі мають досить часу, аби визначитися з професією та випробувати себе в новій робітничій спеціальності. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.